вітання усім, хто зараз з нами. У Європі навчається понад 50 тисяч українських студентів. Найчастіше українці обирають університети Польщі, Німеччини, Австрії, Франції, Італії. Упродовж останніх років спостерігається стрімке зростання українців у закордонних університетах. Також громадяни нашої держави беруть участь у різноманітних навчальних проектах, здобувають ступінь магістра і проходять стажування за кордоном. Про це будемо говорити сьогодні. Гості студії – експерт з євроінтеграції Ігор Процик, учасник програми подвійного диплому Володимир Міщишин. Мої вітання. Доброго дня. Тож, розкажіть, будь ласка, чи доступне, на вашу думку, навчання за кордоном? Звичайно, доступне. Все залежить. Для цього потрібно мати, відповідно, знання і бажання. Знання, звичайно, мати по тій спеціальності, по якій ти навчаєшся. Для цього потрібно мати, як мінімум, диплом бакалавра. Ну, відповідно, знання іноземної мови в ту країну, у яку студент хоче їхати навчатися. Так? Тобто, чи це польська, чи це німецька, чи це англійська. Ось. Ну, і, відповідно, бажання навчатися. І, відповідно, мати певне грошове забезпечення. Так? Тому що ми розуміємо, що для іноземних студентів досить мала кількість виділяється, скажімо так, бюджетних місць, тобто місць, які може покрити держава з своєї сторони. Але в переважній більшості вони є на платній формі. Хоча в деяких вищих навчальних закладах є така тенденція, що інколи іноземці, студенти, в тому числі і українці, не вибирають, скажімо, тих місць, які їм пропонує, скажімо так, університет на безкоштовній основі. Або через незнання, або через, можливо, непріоритетність тих чи інших спеціальностей, за якою згодом можна отримати спеціальність, або через те, що немає певних знань для того, щоб отримати цю спеціальність. А щодо вартості навчання в Україні і за кордоном? Ну, потрібно сказати, що вона в деякій мірі навіть, все залежить від, знову ж таки, від вищого навчального закладу, від країни і від спеціальності, так? Але якщо говорити в загальному, то вона є на рівні, або навіть інколи це може бути дешевше. Але, знову ж таки, тут йде мова не тільки про вартість навчання, але потрібно враховувати вартість проживання в гуртожитках, і, відповідно, певні витрати. Розкажіть, будь ласка, Володимире, про ваш досвід навчання за кордоном. Мій досвід розпочався з програми подвійного диплому в місті Ченстохові, у академії Яна Длугоша, де ми разом з моїми колегами з історичного факультету протягом одного року в рамках якоїсь академічної мобільності перебували там на навчанні. Можна сказати, що це хороший досвід для українських студентів, для студентів з Тернополя, для студентів взагалі з різних куточків України. Всамперед, це досвід в плані різновиду навчання, як навчаються українці, як навчаються поляки. Можна сказати, що це щось нове для нас, і ми відкрили для себе якийсь новий простір. І про це можна говорити довго, в принципі. Якщо говорити про Польщу, то ми говоримо про певні поступки для студентів і певну якусь лібералізацію навчання, де є якась ідея, над якою вони працюють протягом всього навчання. Ну, ми не можемо сказати, що в Україні так, але в основному ми намагаємося досягти якогось успіху і в плані там, і в Польщі, і тут. Можна сказати про весь період навчання, що він дав хороший досвід, великий. Про навчання взагалі можна сказати, якщо в плані певних якихось лекцій, парт, то це нічим не відрізняється, в принципі, від класичної української системи. Самі підхід, якийсь трошки інноваційний, можна сказати, що він теж в нас присутній там. Можна сказати ще, що взагалі Польща намагається рухатись в краще якісь до, в принципі, до якоїсь французької, англійської системи навчання, але ми намагається, але вона в основному не дуже сильно відрізняється від української. А якою мовою ви навчалися? Ми навчалися тільки польською мовою. Перед тим, як ми прибули, ми вивчали польську мову на базі університету, академії протягом місяця. І там нам дали певний сертифікат, що ми вивчили певний рівень там польської мови по такій-то тематиці, по таких-то темах, яких можемо далі вільно розмовляти в самій Польщі. Як загалом зустріла вас Польща і от відреагували на українців викладачі, науковці у Польщі? Так як в Польщі багато українських студентів, взагалі першого курсу, і
досить цікаво, їм цікаво, як ми навчалися протягом цього часу, 4 років, як вони. Вони порівнювали наші навчальні програми і їхні, і якісь зробили для себе висновки, якісь знаходили плюси, мінуси. І, в принципі, дуже позитивно, і запрошували нас неодноразово обмінюватись досвідом на певні конференції, зустрічі. Вони до нас, ми до них. Так, хороший, хороший, позитивний. А яка наукова база, рівень викладання у Польщі? Ну, досить хороший рівень, можна сказати, що високий. Взагалі, ну, в принципі, не можна порівнювати, тому що кожен науковець, в принципі, в своїй тематиці високий демонструє рівень. І кожен науковець українську історію, польську, в принципі, не потрібно порівнювати. Але вони продемонстрували хороший досвід, так як і наші історики, вони теж мають великий кваліфікаційний рівень. В принципі, це дуже, дуже хороший рівень і в нас, і в них. Не можна, в принципі, якісь порівняння давати. Угу. Хороші. Розкажіть, будь ласка, Ігоре, більше про цю програму подвійних дипломів. Сама програма подвійних дипломів, вона передбачає те, що учасник повинен мати, як мінімум, рівень бакалавра. І він навчається протягом певного періоду часу, чи це може бути півроку, може бути рік часу, коли наші студенти їдуть до Польщі, зокрема, а польські студенти їдуть до нас. Вони навчаються протягом певного періоду часу. Передує такій програмі, звичайно, підписання угоди між конкретними вищими навчальними закладами, коли їдуть представники адміністрації тих чи інших вищих навчальних закладів до Польщі, до того вузу, з яким вони бажають підписати договір, і відповідно потім відбувається саме навчання. Так? Тобто воно може бути півроку, воно може бути рік. Звичайно, зберігається, скажімо так, для наших студентів навчання і зарахування тих дисциплін, які вони вивчали там. Ось, і потім протягом, після навчання, вони отримують так званий подвійний диплом. Тобто диплом вищого навчального закладу, в якому вони навчаються стаціонарно, можна так сказати, так, і плюс того вищого навчального закладу, в якому вони навчаються по програмі подвійних дипломів. Наші, навіть тернопільські вузи, мають дуже багато таких підписаних договорів, де наші студенти їздять, незалежно від профілю, від спеціальності. Ось, тому програма є досить широкою, і треба сказати, що це, напевне, для наших студентів робить такими їх більш вузькими спеціалістами, тому що, зокрема, Польща і в інших вищих навчальних закладах є навіть окремі школи, так, коли певний професор чи певний викладач має свою, скажімо так, школу, де йде більше така вузька специфікація навіть по кафедрі. Так, бо в нас також, звичайно, студенти пишуть роботи, відповідно, на певні кафедрі, в певного викладача, але, відповідно, там воно відчувається більш так серйозніше і більш вужче, коли певні науковці мають свої школи, де вони мають своїх послідовників, і, тобто є така тяглість і системність в підготовці спеціалістів. Ось, тому, скажімо, вони там стають такими більш вузькими спеціалістами. Ну і, звичайно, мені здається, що це дуже хороша школа життя. Коли ти їдеш подалі від батьків, ти стаєш більш відповідальніший, більш серйозніший, ти їдеш не просто в інше місто, де до тебе можуть спокійно приїхати твої батьки, чи твої родичі, чи будь-хто інший, а ти їдеш в іншу країну, де ти береш відповідальність на себе повністю за своє життя, скажімо так. Тобто це і певні і навчальні моменти, освітні моменти, і, звичайно, побутові моменти. Так? Тому що, наскільки мені відомо, що нашим студентам фактично вони проживають в гуртожитках, які навіть є в тому ж самому корпусі, де сам вищий навчальний заклад. Це є така, ну, практика, я не знаю, як у Володі було, але, тобто, коли на першому поверсі чи на другому максимум є навчальні аудиторії, а вище є гуртожитки і так далі. Тобто це говорить про те, що студенту не потрібно їздити кудись в інші навчальні корпуси для того, щоб навчатися. Все максимально сконцентровано в одному місці. Ось. Ну і, звичайно, рівень навчання, як вже сказав Володимир, дійсно є таке, можливо, в якійсь мірі кращим, все залежить від спеціальності, і мені здається, більше практики, більш таких практичних аспектів, ну, все, знову ж таки, залежить від спеціальності. Так, тому що якщо історія – це більш такий гуманітарний предмет, от, то, відповідно, якщо ми говоримо про IT чи про певні технічні спеціальності, це більш такі технічні, більш практичні спеціальності. Тому все залежить. Але ось
ось ця освітня мобільність, вона є важливою. Коли наші студенти їздять і навчаються за кордоном, і потім приїжджають в Україну і втілюють, і реалізовують ті свої чи наукові проекти, чи освітні проекти, і реалізовують тут. І приїжджають зовсім іншим світобаченням навіть на життя, на довколишній світ, так, тому вони стараються більш бути мобільними і більш такими, більш швидше розвиватися. І вони, напевно, розуміють те, що все життя потрібно вчитися. Як би там не було, тобто навчання не завершується тільки студентською лавою, а відповідно йде навчання більше. Ну і до слова, звичайно, хотілося б сказати, що дійсно в Польщі навчається більше 30 тисяч студентів. Це є одна із таких провідних країн, де навчаються наші студенти, як вже сказав Володимир, із першого курсу, і по програмах обміну. Ну і за самі програми обміну варто сказати також те, що, зокрема, програма Erasmus+, вона передбачає здобуття освітніх і кваліфікаційних рівнів, і навіть докторських програм. Тобто це говорить про те, що і студенти, і викладачі можуть навчатися на цих програмах. В Україні діє національна агенція цієї програми в країні, яка якраз координує, скажімо так, ці програми по Еразмусу. Так? Тобто коли вона надає методичну, методологічну, консультативну допомогу. І де йде мова також про здобуття освітніх рівнів. Ось, тобто, фактично такий супровід. Так? Тобто, знову ж таки, вищі навчальні заклади повинні, як і на рівні міністерства, вони мають вкладати, скажімо, свій внесок. Це в тому числі грошовий внесок. Так? Тобто, для участі в цій програмі. Тому що кожен із вузів, кожна із країн вносить певні кошти для участі в цій програмі. Ми розуміємо, що, можливо, не кожен вуз в Україні, напевно, собі може дозволити це, але це діє, і, зокрема, наші тернопільські вузи також в цьому беруть участь. Хочу звернутися до Володимира. Розкажіть, будь ласка, як ви плануєте розвиватися далі, зокрема, використовувати свій досвід навчання у Польщі? В принципі, навчання в Польщі дає великий досвід, і це в планах праця за кордоном, можливо, по спеціальності в наших десь в школах, в вузах, тому що хочеться ділитися не тільки досвідом з своїми друзями, а хочеться ділитися загалом студентами, з учнями. В принципі, це досвід хороший, як сказав Ігор. Може, можливість реалізації себе в ще якихось міжнародних програмах, які б дали змогу подальшому розвиватися. А наразі це тільки обмін досвідом своїми колегами і все. Ви говорили про те, що у Польщі це більш так спеціалізоване навчання. Яку галузь для себе ви освоїли? В Польщі я освоїв це історія і краєзнавство. Це основні галузі, які можна було, в принципі, в рамках моєї програми освоїти по цій спеціальності. Ви вивчали історію у Тернополі, зокрема в університеті педагогічному і в Польщі. Так. Наскільки відрізняється специфіка подання історії, дослідження історії? Чи ви помітили певні відмінності написання історії? Ну, в поляків, як завжди, був свій погляд на історію, і він набагато відрізняється від нашого. Є певні аспекти, які потрібно на рівні не тільки там області вирішувати, на рівні університетів. Ці питання потрібно вирішувати на рівні держави, щоб наші президенти і, в принципі, уряди дійшли до певної якоїсь згоди, як дивитись на ті якісь білі, світлі плями в історії, які можна було б вирішити протягом певного часу. Але критичне ставлення є, і воно, в принципі, повинно бути як і в нас, як і в поляків, так і в українців. Тому нам потрібно є дійти до якогось певного консенсусу і дійти до тієї ситуації, щоб вона вирішилась протягом певного часу. Ну, про них не варто говорити зараз. Нам це, в принципі, мова, яка може тривати протягом багатьох років. Поки це не вирішить на рівні держави і взагалі на рівні, не знаю, загальносвітовому, це зараз, в принципі, неможливо. Зрозуміло. Ігоре, розкажіть, будь ласка, ще про переваги подвійного диплома і про те, як можна використати цю освіту європейську загалом. Щодо того, як переваги, звичайно, це, як ми вже говорили, це, от як і сказав Володимир, це навіть різні погляди на одну і ту саму історію в інших країнах. Так? Подивитися з сторони інших країн, як там вивчають, також, відповідно, здобуття нового досвіду. Досвіду спілкування з іншими студентами, викладачами, це нові знання, нові навички. Ну і, звичайно, що переваги в тому, щоб використовувати здобуті знання
тут в нас в країні. На жаль, наша країна, наскільки мені відомо, не має якогось такого централізованої програми заохочення для того, щоб наші студенти їхали навчатися по таких подвійних дипломів і потім поверталися і втілювали це в життя. Я маю на увазі на рівні держави, не на рівні окремих вузів, а на рівні держави, так, щоб це підкріплювалося і фінансово, і консультативно. Ось. І це перевага в тому, що ті студенти, які навчаються за кордоном, приїжджають сюди з зовсім іншим баченням, з зовсім іншими знаннями, можливостями, і маємо надію, що вони будуть втілювати здобуті знання і навички в нас в країні, тим самим і розвиваючи нашу країну, наше місто, нашу область. Ну і, звичайно, європейська освіта – це можливість, перш за все, також працювати за кордоном. Так, ми розуміємо, що дуже багато студентів, дуже багато учасників програми не залишаються за кордоном, а знову ж таки через те, що перед ними відкриваються зовсім інші можливості щодо і життя, і працевлаштування, і подальшого свого розвитку. Так, коли дуже багато українців навіть залишаються через те, що їх, скажімо так, стимулюють до розвитку і того, щоб займатися наукою в тих вузах, в яких вони навчаються. Так, от в мене є також деякі знайомі, до яких просто підходили науковці і говорили, що от в нас, ти у нас тут залишайся, ми тобі забезпечуємо там розвиток, подальше навчання, там здобуття наукових ступенів і так далі. От, і, ну, тобто, скажімо так, це розвиток себе. Більше такі можливості, більше відкриття поле можливостей. Але, знову ж таки, в Україні, незважаючи на ситуацію, будь-яку різну ситуацію, звичайно, що ці труднощі, вони дають також певний стимул до розвитку. Тому що, якщо все добре, то, можливо, якісь такі не зовсім є стимули до такого максимального розвитку. Коли якісь певні перешкоди, це більше стимулює розвиватися, здобувати нові знання. А з якими труднощами ви, Володимире, зіткнулися в Польщі? В Польщі, в принципі, ніяких труднощів немає. Все прозоро, відкрито. Єдине труднощі – це, певно, на кордоні коридор, який важко було пройти, і черга на коридорі. Це єдина велика наразі, яка існує. Більше нічого. Як безвізові умови вплинуть на ситуацію з навчанням за кордоном? Чи це полегшить життя українських студентів, Ігоре? Ну, поки що ми знаємо, що для того, щоб навчатися за кордоном, потрібно все ж таки оформляти національну візу, тобто до тої країни, до якої студент хоче їхати навчатися, чи абітурієнт хоче їхати навчатися, він повинен оформляти візу, так? Тобто мається на увазі для навчання. Знову ж таки, якщо говоримо про безвізовий режим впровадження, я думаю, що згодом, можливо, в перспективі, в стратегічній перспективі відкриття такої візи, можливо, буде в певній мірі лібералізовано, тобто будуть якісь полегшені умови оформлення, або, можливо, і згодом вона буде і скасована. Можливо, так. От. Але, звичайно, для цього потрібно багато працювати, тому що ми розуміємо, що безвізовий режим також Україні дали з надією на реалізацію певних реформ, певних змін в країні проведення, так, і знову ж таки ми бачимо, що є певний відсоток відмов в оформленні віз, от, ну, вони більш пов'язані з туризмом, з іншими, скажімо так, метою поїздки, коли громадяни наші не можуть досить детально обґрунтувати можливість поїздки. Але ми розуміємо, що щодо освітніх питань, то це, звичайно, буде давати можливість і стимул для того, щоб перейти більш так лібералізовано до цього процесу. І згодом, надіємося, що, можливо, освітні візи, як такі, будуть скасовані взагалі. Тобто це полегшить повністю перебування і навчання для наших студентів, і вони не будуть стикатися з цими питаннями на кордоні. Тому що ми знаємо, що, на жаль, Україна поки що не є членом Європейського Союзу, і це, скажімо так, зобов'язує прикордонників різних країн посилено дивитися на наших громадян, скажімо так, тобто більш прискіпливіше до них, коли вони перетинають кордон. Але з часом, коли буде певна вироблена вже система, коли пройде певний період часу, я думаю, що цей процес буде більш таки лібералізований, і українці зможуть вільно перебувати на території, тобто в межах і безвізового режиму, і будуть відчувати себе більш такими європейцями. І це більше будуть відчувати самі громадяни тих країн, до яких вони їдуть. Тобто, коли будуть відчувати, що вони є рівними все-таки. Що б ви порадили, Володимире, українським студентам, які планують продовжити навчання за кордоном? Насамперед, працювати над собою в плані вивчення мови, в
плані розвитку себе в тій чи іншій країні. Перше, це саме найголовніше. Без мови ти, в принципі, не будеш орієнтуватися в тих освітніх просторах, в пошуках роботи, шукати для себе найкращі умови праці, які можна знайти. Реалізувати в тебе себе в тих рамках, в яких ти навчався, в межах своєї спеціальності і розвиватись. Це єдине і головне, в принципі. Якщо ти над цим довго працював, в тебе щось вийде. Я думаю, що це єдина порада для українських студентів – не забувати про батьківщину, бо тут так само є такі спеціалісти, які потрібні саме тут і протягом довгого часу працювати над цим. І ще хвилина до завершення ефіру. Ігоре, щоб взяти участь у програмі, щоб повчитися за кордоном, що необхідно українському студентові? Яку програму краще обрати і як знати про ці програми? Для того, щоб, якщо ми говоримо про програму таку велику європейську, як Erasmus+, то її, звичайно, можна знайти за допомогою Google, тобто знайти відповідний сайт програми Національної агенції в Україні, вибрати конкретну програму, за якою хоче навчатися той чи інший студент. Це, звичайно, вивчити умови конкурсу, тобто коли потрібно подавати документи, певний конкретний перелік документів, також, відповідно, підготувати і мотиваційний лист, і диплом, відповідно, свій. Також, відповідно, здати певні, якщо там є певні вимоги до певних тестів, тобто певні, чи це співбесіда, чи це тести, чи інтерв'ю. І, звичайно, зібрати, коли вже отримала особа результати, відповідно, зібрати певний пакет документів для відкриття національної візи. Треба сказати, що в кожному вищому навчальному закладі потрібно цікавитися, зокрема, в міжнародному відділі, про ті програми, які існують в ваших університетах, для того, щоб, відповідно, брати участь в подібних подвійних дипломах. І також на сайті вищих навчальних закладів також вони висвітлюються. І, відповідно, спілкуватися з друзями, колегами, які вже брали участь, для того, щоб, скажімо так, полегшити якийсь психологічний, можливо, бар'єр участі в цих програмах. Ми навіть з Володимиром є така плани побувати в наших вищих навчальних закладах для нашої молоді, провести якісь такі інформаційні кампанії, щоб вони могли брати участь в таких програмах. І як Володимир, як учасник програми, він може більш детальніше і більш так відвертіше розповісти про умови перебування і так далі. Бо цей психологічний бар'єр, він, на жаль, інколи існує. Так? А що я там буду робити сам і так далі? Тобто якісь такі моменти. Тому я думаю, що це важливо, і ми будемо над цим працювати. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, ми сьогодні спілкувалися з експертом з євроінтеграції Ігорем Проциком і учасником програми подвійних дипломів Володимиром Міщишином. До зустрічі!